начало тукати. З нею була тушинка, і тушвідок ззаду їхав за мною, він то що бачив. А її що, то почало тукати. Я вже втік. Ви там були? Ну, то бачили, я вже провіз стояв. Я вже тут втікав, як можу. То бачите, о, і що? Її почало крутити на дорозі. Так, ні, вона така йшла і така пішла, і ось така пішла, певно, бо то як удар був, її, певно, розвернули, ну там скоріш було, там руль відірвали. Ви самі, то в мене балка загнута, Бог знає де. Там була скорість капітальна, раз, а тут, ви бачили, лід, гололід. І от вам система вся. То часом то буває, бо ви пішли ту посадку. От, я ж не хотів, то я кажу, люба людина, щоб вона яка була, вона така, нині 25 років, так би моя дитина.